Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Галіє. Я навіть взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, він аж дивиться і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Саме найгарніше, в мене на усе село зуби найбіліші, в мене губи більші, як Анджеліни Джолі. Добре, що їх попросили.